Через творчість також можна допомогти Збройним силам України та підтримати тимчасово окуповані міста України. Благодійний фонд «Цекрафт» і громадська організація «Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад за підтримки Українського культурного фонду» реалізували проєкт «Херсонщина – це Україна», до якого долучилась кременчуцька мисткиня Ольга Сидоренко. Я взагалі спостерігаю за такими культурними проєктами і хочу відродити цю українську культуру, відродити щось таке наше етнічне, незвичайне, те, що позабути вже, а просто його усучаснити і донести це до нашого майбутнього покоління, що в нас є таке коріння, в нас є така культура гарна. Участь у проєкті беруть 20 митців з різних областей України. Разом вони підготували близько 70 робіт під час арт-резиденції в Умані. З натуральної вовни я писала три роботи свої: «Серце України», «Червону калину» і третя робота – соняхи, тому що все починалося з насіння соняхів, і сонях – це наша символічна квітка. Наразі Ольга працює над новими виробами на підтримку ЗСУ. Нещодавно жінка закінчила вже четверту роботу – «Код нації» і почала працювати над новими ідеями. Саме «Код нації», тому що «Код нації» і полягає в тому, що наше коріння, нашу культуру треба популяризувати і не забувати ні в коєму разі. В нижній часті цієї картини я відтворила саме код Херсонщини. Саме цей код Херсонщини, от, вишитий внизу, він символізує саму Херсонщину. Якщо хто не знає, у кожній області є свій код вишивці. Створені в рамках проєкту «Херсонщина – це Україна» роботи стали частиною пересувної виставки, яка помандрує різними містами України, а також за кордон. Ті ж картини виставлятимуть на онлайн-аукціоні, а кошти з продажу передадуть на потреби Збройних сил України та відновлення культурної спадщини Херсонської області. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.